Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Я вітаю вас у Києві, 9 ранку. Всі новини з фронту і тилу від журналістів «Фактів» та «Вікон». Сьогодні 758-й день війни, і ми його надовго запам'ятаємо. Отже, масштабна та руйнівна атака росіян вранці на всю країну. Ракети і дрони полетіли по всім регіонам. Ударів зазнали критичні об'єкти в Дніпрі, Запоріжжі, Харкові, на Вінниччині. У Хмельницькому внаслідок масованої атаки пошкоджено об'єкти інфраструктури, житлові будинки. Є жертви і потерпілі серед цивільних в усіх регіонах. Постраждала від нічної атаки росіян найбільша гідроелектростанція України – Дніпровська ГЕС в Запоріжжі. Там пожежа, втім, загрози підриву немає. Ситуація контрольована, запевняють в компанії «Укргіденерго». На місці працюють всі служби. Відреагував на удари по країні президент Зеленський. Підсумував, понад 60 шахедів і майже 90 ракет різних типів випустила Росія цієї ночі по Україні. Цілі російських терористів світ бачить максимально чітко. Електростанції, лінії постачання енергії, гребля ГЕС, звичайні житлові будинки і навіть тролейбус. Росія воює проти звичайного життя людей. Глава держави висловив співчуття родинам і близьким загиблих від терору. У всіх постраждалих від атаки містах уже працюють необхідні служби. Ніхто не залишиться без допомоги, наголосив президент. Триває відновлення постачання електрики. Глава держави вкотре закликав посилити Україні надання зброї. У російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі. У шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень. Системи «Петріот» повинні захищати Харків і Запоріжжя. Потрібна ППО, щоб захистити людей, інфраструктуру, будинки та греблі. Партнери точно знають, що необхідно. Точно можуть підтримати. Потрібні ці рішення. Життя має бути захищене від цих нелюдей з Москви. Ну а керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький назвав нинішню атаку найбільшою по енергетичній інфраструктурі за весь час. І про це він повідомив в нашому ефірі. Ворог комбінував шахеди з крилатими ракетами і балістикою. Під ударом у різних регіонах опинилися теплові та гідроелектростанції, а також магістральні підстанції «Укренерго». Найбільше перепало Харкову. Місто без світла і подекуди без води. Поки енергетики усуватимуть наслідки атак, по всій Україні, особливо на лівобережжі, можливі контрольовані відключення світла. Окупанти хотіли повністю вивести з ладу Дніпро-ГЕС. Нинішній удар був найпотужнішим. Там зараз оцінюють пошкодження. В якому стані об'єкт, фахівці обіцяють повідомити протягом дня. Але хочу зазначити, що одразу сказати, що немає наразі ніякої інформації там, чи ризиків прориву дамби. Просто щоб, можливо, трошки заспокоїти наших телеглядачів. Дійсно, пошкодження великі, але ці пошкодження, вони стосуються роботи саме електростанції на генерацію електроенергії. По інших об'єктах, як і по цьому об'єкту, десь за декілька годин буде більш ясна картина. Мета Росії – не просто пошкодити, а спробувати знову, як і минулого року, спричинити масштабний збій в роботі енергосистеми країни, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить Запорізьку АЕС. У частині регіонів виникли перебої зі світлом. Подекуди вводяться графіки аварійних відключень. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання і роблять все можливе, щоб якнайшвидше повернути світло людям. Вранці росіяни масовано вдарили ракетами по Запоріжжю. Загалом 12 ракет. 7 житлових будинків зруйновані повністю. Понад 3 десятки пошкоджені. Як ми вже повідомляли, був удар по дамбі Дніпро-ГЕСу. Там, за інформацією чиновників, ситуація контрольована. Але відомо, що в момент удару дамбою рухалися цивільні автівки і громадський транспорт. На жаль, є постраждалі. Їхню кількість зараз уточнюють. Інформації про загиблих поки немає. Крім цього, за день нарахували 4 авіаційні удари по громадах області. Також ворог використав 40 БПЛА. Загалом минулої доби ворог завдав 327 ударів по 12 населених пунктах Запоріжжя.
За останніми даними, внаслідок вибухів у Хмельницькому щонайменше один загиблий цивільний є травмовані. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Також пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури і на Вінниччині. Про це повідомив голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. У Харкові внаслідок ракетної атаки повний блекаут. Через знеструмлення в місті немає води. Близько 5-ї ранку окупанти завдали майже 1,5 десятка ударів по місту. Станом на зараз інформації про постраждалих поки немає. Росіяни били по енергетичних об'єктах міста, заявили в облвійськадміністрації. При потребі поки зарядити телефони можна в будь-якому відділку поліції. Там є генератори та старлінки. На маршрути зранку не виїхав електротранспорт, не працює метро, повідомив міський голова Ігор Терехов. Замість них курсують маршрутки. Поки що в Харкові не працюють світлофори. Рух на складних ділянках регулюють патрульні. За даними Укрзалізниці, Харківський залізничний вокзал перевели на резервне живлення. Всі системи працюють. Пункт незламності відкритий для відвідувачів. Через знеструмлення кількох ділянок «Укрзалізниця» задіяла резервні схеми живлення і тепловози, тож усі поїзди продовжують свій рух. Зокрема, у Харківському вузлі рух всіх поїздів, включно з її швидкісними електропоїздами Hyundai Rotem, здійснюватимуть тепловозною тягою. Затримки всіх потягів можна побачити на сайті «Укрзалізниці». Компанія нагадала, якщо пасажири пропустили рейс через обстріли та вимушену зупинку метро в Харкові або деінде, їх приймуть на наступний рейс аналогічно напрямку за тим же квитком. Дніпропетровщину росіяни атакували дронами і ракетами. Вже відомо про влучання в об'єкти критичної інфраструктури в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Кам'янському районах. Є перебої зі світлом та водопостачанням, повідомили в облвійськадміністрації. У Кривому Розі запровадили графіки аварійних відключень. Лікарні та інші важливі об'єкти перевели на генератори. У Кам'янському знеструмлена більша частина міста. Школи, дитсадки працюватимуть до 12-ї дня, а школи дистанційно. Про це повідомив міський голова. Нині жителів регіону просять зробити запаси води і зарядити гаджети і пауербанки. Понад 70 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті, повідомляє Генеральний штаб. Штурмував противник на Куп'янському та Лиманському напрямках. Під Бахмутом вороги лізуть на Богданівку, Іванівську, Кліщеївку та Андріївку. І зараз до нас приєднується у прямому ефірі Марія Малевська. Марія, я вітаю вас. Отже, ви розкажіть, будь ласка, про ситуацію на Східному фронті. Олено, я вітаю вас. За підтримки авіації російська армія намагається проривати оборону на Лиманському напрямку. Лише минулої доби оборонцям довелося відбивати там понад десяток атак. Найгарячіші точки – це Терни, Спірне та Веселе, це адміністративно-Донецька область, та Білогорівка на Луганщині. Бійці, які тримають оборону у Серебрянських лісах, кажуть, ідеї вийти на адмінкордони Донеччини та Луганщини окупанти не полишили навіть після псевдовиборів у Російській Федерації. Адже, за даними розвідки, саме таке завдання військове керівництво країни-агресорки ставило з термінами до 17 березня, дня виборів. Але минув уже тиждень, вийти на адмінкордони загарбникам не вдалося, хоча спроби регулярні. Поповнення у них є постійні. Вони йдуть і йдуть. Їх дуже багато особового складу, яким вони не дорожать, і намагаються його утилізувати дуже швидко у нас. Проходять штурми по флангам, проходять штурми підрозділів з технікою, так і ж саме і без техніки. Ну, сили оборони стримують, 13-та бригада «Хартія», і всі побратими тримають лінію оборони дуже щільно. Вони враховують позиції, вони просто накривають хабом. Але не так, ну, не влучають, коротше кажучи, і не слава Богу. Посипаються, але риються у нас бліндажі, ховаються, тобто попереджаються. Ну, прораховуємо, я кажу, що ми їх трішечки прораховуємо.
Найгарячішими точками на сьогоднішній мапі фронту лишаються також околиці Авдіївки. Після виходу сил оборони з міста окупанти мають перевагу висоти, плюс нескінчені авіабомби від півтонни до півтори тонни, якими росіяни рясно засипають Очеретяне, Тоненьке, Горлівку, Бердичі. Складна ситуація також у Часовому Ярі. Це містечко під Бахмутом вже візуально нагадує Бахмут. Вцілілих будівель там нема. Загалом на цьому напрямку фронту за добу майже півтора десятки атак. Росіяни безупинно штурмують Богданівку, Іванівську, Іванівське, Кліщівку та Андріївку. Ні, вони тактику не міняють, вони часто завалюють трупами. Ну, йдуть, вони ще буквально живуть в тому минулому столітті, що вперед, шашка на голові вперед. Вони, в принципі, так, вони не, своїх взагалі не жаліють, своїх солдатів. І з кількох громад на Донеччині, як повідомив голова тутешньої обласної військової адміністрації, через активізацію обстрілів у цих місцинах оголошено обов'язкову евакуацію. Це Торецьк, це СМТ Нью-Йорк, Красногорівка, Очеретянська громада і чотири населені пункти поблизу Курахового. Ось така інформація у мене на сьогоднішній ранок. Олено. Я вам дякую, Марія. Бережіть себе. Це була Марія Малевська, включалася зі сходу. Хоча сьогодні вранці Україна нагадувала суцільну передову. Одну з крилатих ракет, яка під час вчорашньої масованої атаки прямувала на Київ, на підльоті до столиці збила мобільна вогнева група сухопутних військ. У цьому захисникам неба допоміг американський кулемет «Браунінг М2». Ось подивіться, будь ласка, як це було. На рахунку цього підрозділу це вже не перша збита крилата ракета. В сухопутних військах наголошують, навченість та злагодженість дають результат. А щоб уражених цілей ставало більше, команда фактів ICTV, благодійний фонд «Гуркіт» і громадська організація «Грінкубатор» збирають півмільйона гривень. Гроші потрібні, щоб забезпечити 10 мобільно-вогневих груп протиповітряної оборони. Для підтримання збору можна скористатись QR-кодом або номером картки, які ви зараз бачите на екрані. Пам'ятайте, це все дуже важливо, особливо все, що стосується протиповітряної оборони. Маленьких донатів не буває.